Друзі, всім привіт! Я сьогодні хочу подивитися на наші старі медичні проблеми таким свіжим поглядом крізь призму подій, які відбулися вчора, 1 травня, або події, які нещодавно відбулися. Вони не медичні події, але я хочу об'єднати оці там приблизно, по-моєму, три події з нашими справами в охороні здоров'я. Вчора було 1 травня. День солідарності там всіх трудящих, захисту прав трудящих. Потім вчора Анатолій Бондаренко, мер Черкас, фактично виступив з демаршем проти центральної влади і дозволив працювати всім перукарням, магазинчикам, базарам і так далі, і тому подібне. Це викликало невдоволення там у наших центральних неофеодалів, але менше з тим він це зробив. Єдиний мер на всю країну. Ну і також я хотів би притягнути сюди до цього переліку подій призначення першим заступником міністра енергетики Ольгу Буславець в обхід Верховної Ради шляхом призначення її через Кабмін тимчасово виконувачкою обов'язків. І це теж я хочу прив'язати до наших медичних питань. Ну давайте почнемо з вчорашнього дня, Дня солідарності всіх трудящих. На що я хочу одразу звернути всіх увагу, що система охорони здоров'я – це завжди система солідарна, і вона працює тільки на принципах солідаризму. Іншого просто не може бути. І от у нас такий парадокс, що сама система охорони здоров'я, ми всі вийшли з Радянського Союзу, це абсолютно така солідарна модель. І ми бачимо з вами, ми повинні визнати, що ніякої солідарності у пострадянських людей, більше того, у людей, які працюють в медицині, у людей, які одягнули білі халати, ну просто не існує, немає. У нас дуже легко і просто комусь дати якісь гроші, наприклад, лікарям первинного ланки, у них немає навіть відчуття, що вони у когось їх взяли і незаслужено, наприклад, взяли. І вони готові тихо мовчати і не солідаризуватися з проблемами медиків вторинного і третинного рівня, незважаючи на те, що реально більше навантаження лягає на вторинний і третинний рівень. Так? Ніякого солідаризму немає. Також немає ніякого солідаризму і солідарності серед самих медиків вторинного і третинного рівня. Яка б там не була Інеса Шевченко, скільки б вона там помилок не зробила, але вона чесно повірила і зробила якісь там кроки в рамках тих правил і культури поведінки. Вона там залучила, так розумію, інвесторів, підвела інвесторів, вкачала гроші в цей свій реабілітаційний центр чи там обласну реабілітаційну лікарню. І фактично вона, ну, як колись люди справи, відчуваючи відповідальність перед інвесторами, вкладниками, людьми, колективом, вона оголосила це голодування. І, ну, проявила позицію, ну, як би там не було, так я до чого це все веду? Я не бачу особливої солідарності серед її колег, головних лікарів, серед начмєдів, адміністрації лікарень, профільних там асоціацій, нібито, які там існують і так далі. Цього всього, ну, немає. Тобто ніякої солідарності також не існує. Туди ж можна віднести поведінку там асоціації сімейних лікарів, я не знаю, скільки в нас цих асоціацій. Ніхто не засуджує дії певних сімейних лікарів, які дискредитують взагалі весь цех, ідучи на поводу у влади, не видаючи лікарняні листки, фальсифікуючи там все і статистику в тому числі. Ніякої, значить, солідарності теж я там не бачу. Хоча комусь може видатись це там, ну, дивним, що це я відношу до солідарності, але це також, це все має значення. Ось, ну от все, що я хотів сказати про 1 травня, про солідаризм і солідарність в охороні здоров'я, її там немає. Ну а тепер ми перейдемо до двох подій, які я з'єдную в одну. Це призначення Ольги Буславець на посаду першого заступника міністра енергетики і реакцію Анатолія Бондаренка, мера Черкас, на оцей довбаний дебільний карантин, який вже відбувається, я не знаю, 5 чи 6 інкубаційних періодів, тому що інкубаційний період насправді не 3 тижні у цього коронавіруса.
і так далі. Я почну з Ольги Бословець. Ну, все як стандартно завжди. Жінка, 45 років, закінчила там якийсь електроенерготехнічний факультет Донецького університету чи інституту, я там уже точно не пам'ятаю. Відпрацювала десь там в Кабміні, в якихось там офісах. І уявіть собі, от момент важливий. Дає розпорядження, або чи це вони подають як повідомлення про автоматичну зупинку атомних енергоблоків, тому що немає зараз споживання електроенергії, перевиробництва, і вони приймають рішення зупиняти не ТЕЦ, не саму дорогу електроенергію, яка виробляється за рахунок вугілля, знищує там нашу екологію і так далі. А вони приймають рішення негласно і подають це як автоматичну зупинку енергоблоків атомних станцій. Ви собі уявляєте взагалі? Ну, і ключова річ – реакція. Ну, я розумію, Дурепу призначили на позицію практично міністра енергетики, і ця дурна баба приймає якісь там рішення, в чому вона не розбирається ні в тій атомній енергетиці, ні вона ніколи не була на, не стояла поруч з ядерним реактором. І вона приймає оце рішення. Де спротив? Де реакція керівників атомних електростанцій? Де реакція керівників підрозділів? Зрештою, самих рядових працівників? Ось. Де ця реакція? Тому що, розумієте, в принципі, все залежить від виконання цих дурнуватих розпоряджень. Якщо люди не будуть виконувати, то це не буде відбуватися, а саме головне, це буде відчуватися керівництво, і вони не будуть давати таких дурнуватих розпоряджень. І я зразу переходжу до Анатолія Бондаренка. От дивіться, проста річ, здавалося, так? Взяти під козирьок або промовчати, як у нас, видатний там, ну, за Вінницю я взагалі мовчу, це барижне болото, тут, в принципі, і людей-то нормальних особливо немає в політиці, тут одні бариги і слимаки. Але от там наш цей, ну, Садовий, там, мер Львова, такий, там, він з себе щось пробує робити, ну, і інші там керівники міст. Ну, де їх реакція на оцей дурнуватий карантин, на оці всі розпорядження, які аналогічні розпорядженню закрити кілька енергоблоків атомних електростанцій? Це ж те ж саме, розумієте, в чому справа? Переслідуючи, при чим же ж інтереси Ахметова це все робиться. І нас наражаючи на дуже серйозні проблеми, тому що перезапустити взагалі енергетичну систему, перезапустити ядерний реактор – це ого-го, скільки всього і так далі, і тому подібне. Анатолій Бондаренко, мер Черкас, сказав, пішли нахер всі. У нас немає людей в охороні здоров'я, які б могли б сказати, що, яка реформа, що ви взагалі говорите, яка трансформація закладів охорони здоров'я з бюджетних організацій в комунальні некомерційні підприємства. Немає таких у нас людей в охороні здоров'я. Окрім того, що у нас проблеми з солідарністю, з солідаризмом в охороні здоров'я, то у нас взагалі немає отаких козаків, як от в Черкасах міський голова Анатолій Бондаренко, який сказав, що йдіть ви подалі зі своїми обмежувальними заходами. Я сам знаю, які повинні бути обмежувальні заходи. В Україні продовжений термін дії режиму надзвичайної ситуації через поширення коронавірусу. Чули. Надзвичайної ситуації. Термін дії надзвичайної ситуації. Послухаємо, так. Ви на вулицю без нагальної потреби. Подбайте, аби старші люди залишалися вдома і були забезпечені усім необхідним. Не дозволяйте дітям самовільно виходити з помешкань. Пам'ятаємо, лише від нашої спільної відповідальності. Це раз в годину це все вони прикручують. Якраз я потрапив в своїм там відеоблогом. І тепер от... Продовжений термін дії режиму надзвичайної ситуації. Абсолютно ніякої надзвичайної ситуації. У нас немає навіть подання. Зараз закінчить, я продовжу. Так, безперечно. Це 2 травня сьогодні. Оці всі гарлопани щось там віщають. У нас не тільки нема головного державного санітарного лікаря,
не тільки нема санепідслужби, насправді. У нас ніхто не зробив подання в Кабмін на карантин. На карантин, надзвичайно. Просто на карантин, не те, що на якийсь там надзвичайний стан. От ви тільки що чули, якраз випадково, я не підгадував цю ситуацію. У нас тут в Дендрарії парк є, біля музею садиби Миколи Пірогова. Ось ви самі зараз все чули, оцю всю дурноту. Тобто абсолютно протизаконні дії нам нав'язуються, і люди, наші люди, це все сприймають і починаючи засуджувати оцих одинаків, які кажуть, що це ви робите протизаконні дії. Вони абсолютно алогічні, вони аморальні, взагалі не мають ніякого відношення до протиепідемічних заходів. Тобто тут нічого не включається. Це те саме, що відключення енергоблоків на атомній станції, яку там рекомендує зробити Ольга Буславець. Ну, от така от ситуація. Ну, в принципі, все. Я думаю, що я так освіжив на сьогодні погляд на наші медичні проблеми з інших сторін, тому що ну, ми повинні взагалі бачити себе в дзеркало і розуміти взагалі, що відбувається. І я закликаю всіх, хто там вже підтримав Інесу Шевченко, це правильно вони зробили, що вони солідаризуються з нею, з її діймою, незважаючи на всі помилки, але вона виправляє ці помилки, також підтримати мера Черкаса Анатолія Бондаренка. Познімайте нахер всі свої оці, залишайтеся вдома, ми йдемо для того, щоб ви там цей саме... Ми йдемо в лікарню, а ви залишаєтеся вдома. І так далі, і тому подібне. Ну, вся оця дурнота, що там вичіплювалася в цих банерах, не потрібна вона, розумієте? Не потрібна, тому що це все безсенсова річ. І я думаю, що можливо комусь потім буде соромно за всі ці заклики. На все добре, до наступної зустрічі.